В них є всі рівні шанси, повірте мені, тут сидить тренер нашої другої команди. Ми по черзі запрошуємо футболістів, щоб вони тренувалися з нами. І дивимося на них, як вони себе поводять, як вони сприймають навантаження, як вони думають на полі. Майже абсолютно всі в нас були. Звичайно, будемо далі дивитися, тому що вони прибавляють, може не так скоро, як би нам хотілося, але то такий процес, за рік не все робиться.